a boat. Це що він зробить? Ві, щоб такі речі творити, можна стояти пожарна машина. Це як мінімум, розумієш? У нас точка обурі, він вже його тушить. Поняв? А дивись, бачиш його? Він його тушить. Він не спів. Давай. Він його тушить. Він посилить, каже, мене знімає. Колеса горять, капець! Бачила призрачний гонщик? Тут батарейки тобі хватило. Не хватить. Не хватить? Ну, мені так, до свідомо гонщик. Так. Давай, начинай. Пошли. А ну, ход сидишь, задышь. Я розвлекаю. Когда только милиции сказал, что милиции вызвал, сразу пишет. Пошу пойму сейчас будет. Не ему, а директору. Ну, для начала будет видно. Потому что есть фото-видео доказательства всего, что он работает.